Зосередженість та повна готовність до старту. Так яхтсмени налаштовують на першу регату у цьому році. Серед них є капітан яхти «Вікторія» Олександр Кузьмін. Його команда, яка складається з 5 людей, вперше бере участь у Кубку Кредо. Цього року ми доклали колосальних зусиль для підготовки яхти. 3 місяці безвилазно, з 8 ранку до 8 вечора повністю. Я сподіваюся, що укомплектували яхту, так як ця яхта ще ніколи не була підготовленою. Екіпаж – ми як одна сім'я. І сьогодні, якщо чесно, хлопці молоді, перспективні спортсмени, і сьогодні вони залишилися на яхті. Я до 3-ї ночі не спав, не витримав і приїхав до них на яхту о 3:30 ранку. І з ними до ранку були, і ще проводили випробування сьогодні зранку. Очікування дуже важко передбачити, тому що в нашій групі дуже сильні екіпажі. Усі приблизно рівні, і плюс ми не ходили поруч на тренуваннях. Ми тренувалися самі з собою і з вітром, тому дуже важко сказати, що вийде, але сподіваємося на призи. О 10:20-24 яхти з Миколаївської та Херсонської областей вийшли на воду. Судді встановили буй, де розпочинається лінія старту. Учасники змагань мали час, аби перед офіційним початком змагань перевірити справність власного обладнання, а далі о 10:45 яхтсменам дали старт. На початку змагань легкий вітерець вловили екіпаж яхти «Синоп», які вирвались в лідери регати. Співорганізатор гонки Олександр Скляр говорить, у порівнянні з минулим роком цьогоріч учасників побільшало. Втім, у яхтсменів були певні труднощі приготування до регати «Кубок Кредо». Основна проблема була – це холодна зима. Повірте мені, кілька човнів просто стоять і кажуть, ми не висохли, ми не можемо опускатися. Особливо це дерев'яні човни, які значно складніше обслуговувати, ніж пластмасові або метал. Ми повинні всіляко підтримувати цей рух, цей миколаївський біг, змагання, які у нас влітку відбуваються більше 10. І це просто традиція, традиційні зустрічі друзів. І ми повинні до цього привчити нашу молодь. Участь у змаганнях беруть чоловіки та жінки. Жодних вікових обмежень немає. За інформацією Олександра Скляра, призовий фонд змагань складає 15 тисяч гривень, що виділені з міського бюджету. А також нагороджуватимуть додатковими призами від спонсорів. Яхтсмени подолають дистанцію з міського яхт-клубу до Волоської коси Бузького лиману, де й ночуватимуть. Фініш відбудеться 23 травня о 2-й половині дня у Миколаївському яхт-клубі. Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.